На Новоодещині у нічній дорожньо-транспортній пригоді загинула дитина. Пенсія в один дотик, оформлення заяви на пенсійні виплати через інтернет. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. Вчора близько 20:30 на 200-му кілометрі автодороги Миколаїв-Благовіщенськ поблизу села Себіне Новоодеського району перекинулась автівка. 36-річний водій автомобіля ВАЗ-2106, що їхав у напрямку Нової Одеси, не впорався із керуванням. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди від отриманих травм загинув пасажир авто, а дворічний хлопчик. У салоні автомобіля перебували ще двоє неповнолітніх дітей. Інформація щодо їхнього стану у уточнюється. Попередньо відомо, що травмувалась 9-річна дівчинка. Хлопчик 14 років проходить обстеження. Водій ВАЗу не постраждав. За словами чоловіка, аварія сталася через несправність автівки. На місці події працювали слідчі та криміналісти. Правоохоронці розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з можливим позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Призначення пенсії в один дотик. З серпня майбутні пенсіонери мають змогу оформити виплату через інтернет. 59-річна Тетяна Савченко збирається на пенсію. Має стаж 39 років. Останні 6 років я працюю провідним фахівцем з господарського забезпечення. Роботу я свою люблю, але тим не менше прийшла пора йти на відпочинок. І я цим скористаюсь. Жінка зайшла на сайт пенсійного фонду, аби ознайомитися з інформацією щодо призначення пенсії онлайн. Говорить, піти до пенсійного фонду звичніше, ніж користуватися послугою через інтернет. Я б сказала, що не дуже мені було зрозуміло. Мені здається, для людей мого віку буде простіше сходити в пенсійний фонд і вже там поспілкуватися з інспектором і задати запитання, які в мене появилися в ході цього оформлення. Тим паче там потрібен електронний підпис, а я не знаю, як це робити, на жаль. Як користуватися системою, ми запитали в пенсійному фонді Миколаївщини. Система має зекономити час на оформлення пенсії, говорить заступниця начальника головного управління пенсійного фонду Ольга Галантовська. На сьогодні подача заяви на призначення пенсії займає досить багато часу у особи. Йому необхідно, цій особі необхідно декілька разів звернутися до органів пенсійного фонду для того, щоб як результат уже була подана заява на призначення пенсії. На сьогоднішній день пенсійним фондом запроваджено новий електронний сервіс, який реалізовано через веб-портал Пенсійного фонду України «Пенсія в один дотик». Що передбачає даний сервіс? Даний сервіс передбачає можливість звернення з електронною заявою на призначення пенсії до територіального органу пенсійного фонду. Ми надсилаємо цю заяву автоматично, дистанційно, не виходячи з дому. Пенсійний фонд отримує її та відпрацьовує. Аби скористатися послугою, необхідно мати електронний цифровий підпис. Саме за допомогою цього підпису особа підпише заяву на призначення пенсії в електронному вигляді, її сформує та направить. Крім цього, буде підписано за допомогою ЄЦП також кожний сканований документ, який підкріплений під цю заяву. Щоб скористатися послугою, необхідно авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі. У розділі «Заява на призначення пенсії» завантажити весь пакет документів, необхідних для призначення пенсії. І далі перед нами відкривається безпосередньо вже сама заява про призначення пенсії, яка у нас складається з різних полів, які необхідно заповнити. Як я вже зазначала, вони поля, які обов'язкові є до заповнення, позначаються червоним кольором, червоною зірочкою. І ми йдемо по кожному полю. Ми обираємо територіальний орган пенсійного фонду, до якого необхідно нам звернутися, і далі ПІП, номер телефону, серійний номер паспорту. Тобто всі ті поля, які передбачені цією заявою, особі не буде тяжко зорієнтуватися, тому що кожне поле має свою назву,
і, тобто, зрозуміло, яку саме інформацію необхідно до нього внести. Відпрацювання заяви на призначення пенсії складає 10 днів. Зараз Пенсійний фонд України працює над створенням мобільного додатку, за допомогою якого громадяни матимуть доступ до послуг фонду зі смартфонів і планшетів. У нас дуже сучасні пенсіонери, як майбутні, так і ті, що вже оформились за призначенням пенсії. Пенсійним фондом розробляється на сьогоднішній день мобільний додаток, за допомогою якого особа може через свій гаджет або через планшет так само подати заяву на призначення пенсії в електронному вигляді. Світлана Кльосова, Василь Філімон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. І на цьому я передаю слово у нашу ранкову студію. Наступний випуск новин дивіться рівно о 8:00. Залишайтеся з нами.